Я всіх знову вітаю. Зараз подивимося, що тут у нас. Пересвідчено трошки обличчя. Так буде краще. Дуже багато йде зараз мені меседжів, інформації, і я хочу одразу дещо пояснити і цим попередити деякі, може, образи, нерозуміння і все таке інше. Дивіться, українці – це дуже-дуже емоційна нація. Я скажу вам абсолютно відверто, що по емоційності я можу порівняти українців, ну, може, лише з італійцями. Тих людей теж, вони досить ірраціональні, і в них емоції йдуть на першому місці, здоровий глузд або логічне мислення на другому. Це факт. Це просто факт. Я не хочу всіх узагальнювати. Є люди дуже різні, люди більш зважені, є люди взагалі фактично беземоційні. Да, такі люди є. Але сама культура, сама оця, якби, середньостатистичні індекси в українців, він дуже в сторону емоційності. І українці дуже сильно ображаються, українці дуже сильно сприймаються таким духовним якимсь, якби в духовному світлі. Саме тому українці дуже багато звернень до Бога, дуже багато звернень до того, що якась там висока там матерія або висока сила, вона всіх покарає або наведе. Ну, це якби демонструє лише те, чим відрізняється, наприклад, англосаксонський, вже не кажучи про німецький, да, світ від українського. Чому я так кажу? Тому що я промешкав досить довго, щоб від цього вже втратити цю звичку в інших суспільствах. В суспільствах абсолютно іншої культури. І деякі люди кажуть, та ні, то воно чужде, як ти міг асимілюватися? Ні, я саме асимілювався, починаючи з Німеччини, якою я мешкав 3 роки свого життя. І Німеччина для мене це був взрив головного мозку, да? Коли я побачив цю культуру, коли я побачив, як переможені живуть, і чому саме вони так живуть, я спробував розібратися. І 20 років Сполучених Штатів Америки. Я повністю асимілювався. У мене були, десь років 12 я не бачив жодного разу навіть диктора російського телебачення або українського. Коли я побачив, я був шокований, яким саме чином інформація вбивається в мозок людини, як цвяхи. Порівнянні з американськими дикторами, наприклад. Далі, то багато-багато речей, які я повністю втратив ці навички, ці звички. І потім я до цього повернувся, і я це бачу вже оком людини, яка з світу західної демократії, світу більш англосаксонських, скажімо так, звичок і навичок. Зараз почали писати дуже багато людей, і багато людей абсолютно не вміють адекватно сприймати інформацію. Абсолютно. Абсолютно. Люди, не дочитаючи до кінця текст, вже зробили висновки. Це наслідок відсутності системи освіти. Повторюю, система освіти в Україні відсутня. Деяких людей просто вчать там таблиці множення і писати якісь тексти, і багато людей навіть не можуть грамотно написати. Купа людей, на жаль, патріотів, справжніх людей, які я бачу як майбутніх керівників, помічників на ролях саме менеджменту, які не можуть навіть грамотно писати текст. Ну, в них немає елементарної, якби, граматичних навичок української мови. Це дуже-дуже так демонструє, яка погана система освіти в Україні. Багато людей абсолютно не привчені спочатку прочитати повністю текст, потім, може, треба його ще раз перечитати, бо перший висновок, він, особливо у українців, він дуже емоційний. Розумієте, те, про що я кажу? У людей не розум на першому місці, не логіка, а людина починає читати текст. На початку тексту, якщо українець побачить пару образливих слів, він вже до кінця не дочитає. Він вже зробив свої висновки. Він вже починає кидатися і щось там голосувати, репетувати, кидається в бійку. Людина кидається в бійку. Замість того, щоб прочитати, зрозуміти, людина
кидаються в бійку. І оці передчасні висновки, я їх бачу звідусіль, і це одна з хвороб. Я казав, хвороба брехня, це теж хвороба, передчасні висновки. Пам'ятаєте, я вказував, що це саме знаки цих софтів репаних, да, цих пострадянської цієї ментальності. Вивчіть, будь ласка, матеріал. Спочатку вивчіть, прочитайте матеріал. Опубліковані були проєкт закону поправки та доповнення до Кримінального кодексу та Кримінально-процесуального кодексу України. Я одразу бачу купу людей, які не прочитали навіть пост нормально. Що там написано перше? Яка там перша написана сентенція? Там написана сентенція до уваги учасників першого національно-українського конгресу. Конгресом було проголосовано, що документ буде доопрацьовано в дрібничках. І після того, як юридична група прийме остаточну версію, публікацію, цей закон вступає в силу, згідно рішень Конгресу. Чому це було зроблено? Тому що якби конгресмени сиділи там в Чехії і доопрацьовували всі тонкощі, які могли б перший, це навіть не перша, вже друга редакція була, були неправильно написані, на це пішло ще один робочий день. Якби ми на це витратили ще один робочий день, нас би не вистачило останнього дня, де були у нас фінальні праймеріс, да? Фінал праймеріс, де у нас були якісь рішення, якісь звернення, якісь приймалися резолюції Конгресу. Це був дуже важливий день. Ми не могли цього зробити. Таймфрейм, тобто того часу, який був у нас на Конгрес, того бюджету, який у нас був, щоб проплатити за приміщення, того часу, який був у людей приймати участь в цьому Конгресі, його не вистачало. Саме тому цей проєкт був прийнятий голосуванням конгресменів за основу, і було проголосовано, що заборонено принципові зміни робити, заборонено повністю його переробляти, лише дрібні там моменти, і конкретно один з таких моментів був відносно того, що людина може якось, ну, відчувати приниження під час покарання. І там треба чітко прописати, що це приниження не є запланованим, але воно може відбутися як наслідок процедури покарання. От що. І такий момент, і ще один, буквально два там моменти було, який треба було трошки доопрацювати. Читати і сприймати інформацію, як я розумію, ніхто не вміє, фактично. Люди прочитали. До уваги учасників Конгресу, це взагалі сентенція, бачу, всі пропустили і нікого це не цікавить. І пішла лавина того, як треба правильно написати цей закон. Люди, які не розуміють, я вам поясню, він вже написаний, він вже проголосований. Це є вже практично фінальна версія. Там буде змінено фактично. Трошки більш чітко буде вказано пару сентенцій. Надсилати свої проєкти, що так не робиться, не варто. І я відповідаю зараз всім не дуже вічливо. Знаєте чому? В мене немає часу кожному розписати і там реверанси всі зробити. І прошу не ображатися. Я повторюю. Ви зараз даєте рекомендації з диванів. І ви намагаєтесь сказати, ну це ж мене стосується, ну ви ж від мого імені, там імені народу України. Люди добрі, конгресмени проголосували. Розказувати, як ви захворіли в 20-х числах травня, мені не треба. І нікому не треба. Бо ті, хто не поїхали, вони поставили проведення конгресу під загрозу, якщо хтось цього не розуміє. Вас набралося 60 людей, які чомусь 22 травня, 23-го почали дуже сильно хворіти. Попереламали ноги, руки. Я нарахував десь 5 людей, яким треба було терміново покласти свою дружину в лікарню на хірургічну операцію. Розумієте, там тренд не прям таки намалювалися, в кого які саме проблеми з здоров'ям. Я не буду казати, що ви всі брехали. Але ви всі, хто не поїхав, заявив про свою участь і не поїхав, ті, хто сказали, ой, мені пообіцяли, що дадуть грошей і не дали, ті, хто так безвідповідально до цього віднісся, ви поставили цей конгрес під загрозу. Ви вже зробили шкоду. Тепер ви починаєте надсилати якісь поправки,
розказувати, як правильно треба робити. А що в Європі смертної кари немає, і в жодної країні немає смертної кари, бо це якесь старе, моральне там все. Будь ласка, не вам розказувати, де що є. Чому? Тому що ви, вибачте, трошки обмежені люди. Ображайтесь чи не ображайтесь. Смертна кара є в Сполучених Штатах Америки. І я взагалі відношусь до тих людей, які пропонують будувати найкраще, а не копіювати Європу, яка на кращу моделю ще не є. Зрозуміло? Коли ви починаєте надсилати всі ці проекти, далі, навчіться викладати інформацію зрозумілою. Що таке викладати інформацію зрозумілою? Це поважати людину, якій ви надсилаєте інформацію. Не треба надсилати 5-кілометрової версії, своїй версії цього закону. За вашу версію Конгрес голосувати не буде. За версію вже проголосовано. Все, що ви можете зробити корисно, ви можете взяти 2, може 3 сентенції з того документа. Чорти б забрали цей коннекшн. Ви можете взяти 2-3 буквально сентенції з того документу і взяти їх в лапки, а поруч в лапках написати свою версію, щоб можна було візуально одразу порівняти. А не писати 5-кілометрові аркуші. Нікого ваша геніальність не цікавить. Ваша геніальність в лапках довела Україну до того стану, який ми маємо на сьогодні. Зрозуміло, да? Будь ласка, треба вже спуститися трошки. Багатьох людей якась зіркова хвороба. Всі вважають себе такими спеціалістами. Вони знають, як в Америці. Вони знають, як в Європі. Шановні, нічого ви не знаєте, нічого ви не вмієте. Звикайте до того, що вам треба зараз іти в перший клас політичної школи і вчитися з самого нулю. Ви нічого ще не вмієте і не знаєте. Тому, коли ви починаєте за своєю радянською звичкою писати 5-кілометрові якісь закони, ніхто їх розглядати серйозно не буде. Ви повинні це зрозуміти. Ця тенденція видно в цих делегацій, які приїжджають в Україну, вибачаю, з України, Вашингтон, вони приїжджають із такими листами там на 5, на 10, на 15 аркушів. Їх ніхто не читає в Вашингтоні, їх викидають всі сміттєву корзину. Так, цей коннекшн мене трошки задовбав. Тому, що це за комунікація така незрозуміла? Тому, якщо ви хочете, щоб хтось розглянув взагалі вашу версію поправок, знайдіть пункт, главу, абзац, вкажіть, де це знаходиться, напишіть сентенцію, візьміть її в лапки редакції такої, яка опублікована, і напишіть свій варіант. Тоді, може бути, хтось на це подивиться. Я повторюю, якщо ви не є учасником Конгресу, ну, вибачте, треба було приймати участь.